Українці нарікають на дороги, проте нічого вдіяти не можуть. Більшість доріг будувалися ще за радянських часів, приблизно у 60-70-х роках минулого століття. І були розраховані на 20-30 років експлуатації з поточними ремонтами за дотримання технічних стандартів навантаження тих часів. Відтоді навантаження на дорожнє покриття зросло на 40%, а отже старі дороги його просто не витримують. Стосується це як шляхів державного значення, так і сільських доріг. Дороги державного значення знаходяться у жахливому стані, і наразі ніхто цей стан змінити не може. Чи коштів відповідних нема, чи сучасних асфальтобетонних заводів, тож маємо те, що маємо. І в сільських населених пунктах, і міських картина однакова. Дороги наші дуже погані, яма на ямі, ремонтувалися вже дуже давно, або ці дороги є обласного значення, наші сільські комунальні. Це обласного чи районного значення? Обласного. Це обласного теж? Обласного. А ви пам'ятаєте, коли останній рік, останній раз, коли вони ремонтувалися? Не знаю, може років 5, може і більше. Трошки вони знищені були, коли ми проводили газ, але після того дуже рідко ремонтувалися. Наші комунальні дороги ми ремонтували, а на ці ми не маємо права давати кошти, бо не можна, нашим законодавством заборонено. Не менш важливими факторами, що призводять до руйнування доріг, є кліматичні умови та вичерпання ресурсу міцності матеріалів, адже покриття, влаштоване з використанням органічних в'яжучих, характеризується високою чутливістю до вологи, особливо після тривалого часу експлуатації. Дороги в селі перемонтовані. Торік дві вулиці, а минулого, ніби позавторік, ми три вулиці перемонтували. Можете побачити, дороги там нормальні. Чи мають кращий вигляд дороги сільські, ми вирішили перевірити і проїхатися вулицями. Які дороги, ви пам'ятаєте, були раніше тут, взагалі в Кінишеві, от тут ваша... Пропадені, там нижче трактор вже білоруси сідали, не можна. Чоловік тут кого сусід, як умер, то городами возили. Срулько, коли помер, знаєш, городи возили. А тепер, благодаря нашій владі, особливо цей рік нашої голови сільської ради, от, дорогу зробили як стекло. Ну, центральні... дорога ще не дуже гарна зараз, але вже краще, ніж дуже, було просто було. Дуже гарно, дуже гарно. Порівняти з тим, що було пару років тому, то дуже гарно. Сільські вулиці у значно кращому вигляді, їхній стан залежить від кількості грошей, які потрапляють від транспортного збору у місцевий бюджет. Свій погляд щодо українських доріг висловив сірієць, який мешкає в селі. У нас дорога дуже погана. От я маю машину тут фотувати, але взагалі дорога не здала в нас. Я кажу, не тільки тут Кінишев, і Франківськ, все область Івано-Франківськ, і до Львова дорога в нас немає взагалі. А в Сирії ліпші? В Сирії така дорога, так як рука гладка. Ну, то тому 3 роки, зараз в Сирії війна, 3 роки воюють, я не знаю, бо я там не був, але дорога там була така, як скло, і широка така. Що буде далі з дорогами? На жаль, питання залишається риторичним. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал «Раї».